Okay, I think that we should begin. First of all, welcome everybody to the Press Club, to this very, very special opportunity to hear our friends here, our veterans. We spent a little bit of time together yesterday. Now, the guys are here not just to talk to us, but they're actually, believe it or not, going to be running in the 20-kilometre run in Brussels on Sunday, and that's not bad for guys who have been so seriously injured. We're very, very proud to have you here, guys. We really are. I really mean that. В 2020 році прийняв участь в проєкті «Ігри героїв», потім в 2021-му знову ж прийняв участь в цьому проєкті, переміг в першому, в другому. Потім вирішив зробити щось нереально круто, тобто спрямоване на саме акцент на тому, що людина на протезі, але робити дійсно круті, неймовірні речі, стілі мотивувати. Вирішивши зробити акцент саме на тому, що людина втратила кінцівку, тобто є протез, але це ніяк не обмеження, це змушує лише заставляє, стимулює жити і мотивувати інших. В разі з цією ідеєю саме мотивації важкопоранених і знедолених людей, я вирішив встановити національний рекорд України по протягуванню літака Ан-26 вагою 16 тонн в 2021 році, в кінці 2021 року. Потім, вже коли протягнув літак, моєю наступною ціллю був марафон, саме здолати на протезі повну марафонську дистанцію. Але, скажімо так, трапилось повномасштабне вторгнення, почалась війна, я на протезі повернувся на фронт. Півроку відбувши в зоні бойових дій, повернувся в спорт, відпротезувався. І все ж в 2023 році, 23 квітня, тобто місяць назад, моя ідея втілилась. В Лондоні я здолав повну марафонську дистанцію. Як потім мені сказали, я став першим українським ветераном на протезі, кому вдалося здолати повну марафонську дистанцію. І тепер Брюссель, хоч тут, скажімо так, дистанція вдвічі менша, але знову ж таки це ціль спрямована здолати цю дистанцію в якості мотивації для важкопоранених також, оскільки є амбасадором благодійного фонду громадянин, ціллю також буде залучити додатково збір коштів для протезування важкопоранених в Україні бійців. І знову ж таки є ще одна ціль, ми так зараз приймаємо участь в різноманітних багатьох проєктах, щоб залучити підтримку і підняти проблему саме українських ветеранів по всьому світі, щоб залучити додаткові кошти і додаткові знання по всьому світу задля допомоги саме українським ветеранам, тому що війна закінчиться обов'язково нашою перемогою, буде надзвичайно велика кількість ветеранів і їм потрібна буде допомога так чи інакше. My story of fighting started actually in 2015. I was in ATO zone, anti-terroristic operation zone, as this war called in this period, and during one of the missions in 2016 I stand on a trap based on hand grenade, and I lost my left foot, and also I seriously injured my right leg. Мене звати Козловський Юрій, я 20 років був військовим зв'язківцем в Державній прикордонній службі, приймав участь у бойових діях ще під час антитерористичної операції в 15-му та 16-му році. В 16-му році під час виконання одного з завдань втратив ліву стопу і серйозно поранив праву гомілку. Я хотів запитати, чи є проблема зараз професійної реабілітації наших ветеранів? Можливо, якісь державні програми і гранти існують, проте потрібно розуміти, що я особисто не вірю в те, що існуючі програми справляться. Чому? Тому що кількість ветеранів буде просто величезна. Людей, які тією чи іншою мірою прийдуть горнило війни, це будуть мільйони. І, зокрема, якщо люди перед цим працювали в цивільному житті, мали цивільну спеціальність, для них це не стане великою проблемою. Проте існує певна кількість людей, які є чисто військовими спеціалістами. Їхня військова спеціалізація не має цивільного аналогу. Скажімо, це артилерія, це снайпери і так далі. Тобто ця професія жодним чином не пов'язана з цивільним життям. Скажімо, вони з якихось питань, зокрема за станом здоров'я, не зможуть продовжити службу.
у силах оборони України, це збройні сили, це інші воєнізовані формування, офіційні і неофіційні. І тому цим людям потрібне буде однозначно працевлаштування і однозначно перекваліфікація. Тому проблема існує, і цю проблему потрібно буде в найкоротші терміни вирішувати і якісно вирішувати. Для того, щоб не відбувалася стигматизація ветерана, для того, щоб ветеран був активною частиною суспільства. Це була людина, яка працює, яка сплачує податки, яка відкриває власну справу. Людей існує багато успішних ветеранських бізнесів, ветеранських програм, але цього повинно бути набагато більше, тому що величезна кількість чоловічого, і в тому числі жіночого населення України, буде ветеранами. І це ветеранська спільнота, це повинно бути не лише ті, хто ходить, вибиває якісь пільги, а це ті, що щось створює, ті, що рухає наше суспільство, нашу державу вперед. Ми мусимо перемогти заради України і заради решти цивілізованого світу, перемогти тиранію, перемогти цю вість зла і зробити так, щоб наші діти, наші внуки і діти і внуки цивілізованого світу ніколи не відчували тієї небезпеки, яка зараз існує. Світ став краще. Героям слава!